Паркувальна інфраструктура у Дніпрі потребує перегляду, упевнені дніпровські активісти. Проаналізували, як нанесена розмітка, і зробили висновок. Подекуди це суперечить правилам дорожнього руху. Як приклад, показують парковку на проспекті Дмитра Яворницького в районі пам'ятника Слави. Правила дорожнього руху забороняє організацію паркувальних місць, забороняє паркувати транспортні засоби на відстані 10 метрів від будь-якого повороту, перехрестя, там виїзду на проїжджу частину. Якщо припаркувався біля перехрестя, біля повороту, приїжджає інспекція з паркування, штрафує і евакуює автомобіль. Це така практика згідно правил дорожнього руху. Тим не менше, верх проспекту Яворницького ми можемо спостерігати таку ситуацію, що компанія, яка є улюбленцем нашої мерії, Дніпровської мерії, компанія «Парксервісгрупи», яка свої паркувальні місця обладнала на відстані менше 10 метрів від перехрестя. Як наслідок, огляд дороги обмежується припаркованими автівками. Від цього зростає ймовірність ДТП. Днями на цьому перехресті зіткнулися дві автівки та зачепили третю, власне, припарковану. Постраждала машина, яку збили, постраждала машина, яка врізалася, то що рухалася, і окрім машини, яку люди сплатили за паркування, припаркували на майданчику Парксервісгрупи, її також вдарили. Хто буде за це відповідати, чи буде Парксервісгрупа сплачувати гроші, там, це ж на її паркувальні, це невідомо, ну, напевно, що ні. Знімальна група 9-го каналу побувала на зазначеному місці. Водії підтверджують, виїхати тут на проспект справді заважає заповнена парковка. Зовсім незручно. А чому саме? Ну, тому що немає свободних паркувальних місць. Громадські діячі зверталися до КП «Міськавтопарк» щодо розмітки. У відповідь отримали пораду звернутися до тих, хто малює лінії на дорозі, до компанії «Парксервісгрупи». «Парксервісгруп» взагалі, можна сказати, віртуальна компанія. Там неможливо знайти ні одного фізичного особистого якоїсь особи, з ким можна спілкуватися. Тобто вони, телефон оператора є, оператор указаний цей телефон на дорожніх знаках, відповідає, що пишіть в електронному тому самому, або кажуть, ваше звернення зафіксовано. І далі ніяких невідповідей, нічого нема. Зараз активісти готують звернення до суду, щоб паркувальну розмітку переробили на законних підставах з урахуванням правил дорожнього руху. Будемо збирати матеріали, звертатись в суд, в правоохоронні, в прокуратуру, в інші правоохоронні органи. Ну, місто потрібно спасати від подібних ситуацій.